приймають заявки та роблять ін'єкції. У Кривому Розі триває підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Спостерігачів, які працюватимуть під час тестування, вакцинують мобільні бригади. Першу імунізацію провели на базі 95-го гімназії. Чим прищеплювали та чи отримають вчителі другу дозу препарату, Валерія Заярна дізнавалась. Не боляче? Ні, не боляче. Абсолютно нормально. Враження будуть ввечері, але зараз, я думаю, все добре. Уже вчетверте працюватиме спостерігачем. Та так до тестування ще не готувалася, жартує пані Тетяна. Жінка додає, вакцинуватися планувала давно, бо на коронавірус не хворіла. І підхопити його під час ЗНО не хоче. Ми саме у початку вважаєте, що потрібно вакцинуватися. Я і хотіла вакцинуватися, і якби зараз не така нагода, що можна вакцинуватися тут, у 95-й гімназії, я б вакцинувалася в будь-якому іншому медичному закладі. Я вважаю, що це потрібно, тому що треба оберігати своє здоров'я. Холодій пішов. Щеплення швидке і безболісне, каже Жанна Васильівна. Вона працює вчителькою з трудового навчання вже 30 років. Ділиться, робота у них ризикована. Тому те, що до ЗНО готуються завчасно, це добре. Осознанно я шла на прививку. Я понимаю, что в любом случае это будет лучше, чем ты не получишь вообще никакую вакцину. Причем уже как бы возраст определяет. И хорошо, что как раз перед ЗНО, потому что будет много людей с разных районов, и детки, и родители, и учителя. Усіх педагогів прищеплюють китайською вакциною CoronaVac. Одна ампула розрахована на один укол. До Кривого Рогу надійшло близько 1000 доз препарату. Та медики нагадують і про побічні дії. Цієї вакцини є побочні ефекти: слабкість, ломота в тілі, озноб, лихоманка, біль в суглобах, біль в місці ін'єкції. Ці симптоми всі самостійно проходять на протязі 2-3 днів. Загалом на базі 95-ї гімназії прищепили 80 педагогів шкіл та університетів металургійного району. Усі вони долучаться до проведення ЗНО у травні та червні. Другу дозу вакцини освітяни отримають за місяць. Це був непростий крок, тому що люди повинні були дуже швидко вирішити, чи в принципі за 2 дні, чи пройдуть вони цю процедуру, чи згодні, чи ні. Єдина вимога, щоб до початку безпосередньо процедури ЗНО більше 20 днів пройшло. До кінця тижня планують прищепити всіх педагогів із 7 районів міста. Наразі у Дніпропетровській області вакцинувалися 37 тисяч людей. Зараз ін'єкції роблять препаратами CoronaVac і Pfizer. Валерія Заярна, Віктор Степанов. Деталі.